що ж там нового за вихідні в інстаграму зірок? Леді Гага. Оце та Гага, що витворяє. Так днями популярна епатажна американська співачка просто шокувала своїх прихильників відвертими знімками в бікіні. Лежачи на дорозі з келихом в ногах, ще й розвернулась до всіх тим самим цікавим місцем і підписала смайликом русаленьки. Оце я розумію відпустка. Роблю, що хочу. Хочу на дорозі собі валяюсь, хочу світити сідницями свічу. Головне що? Що море поруч. От така вона русаленька 2021. І понад 3 мільйони лайків в інстаграмі на хвилиночку. За ось це. Леся Нікітюк продовжує свій лакшері відпочинок на розкішній віллі в Туреччині. Народна улюблениця, відома українська телеведуча. Ну і Леся була б не Леся, якби не потішила підписників свого інстаграму кумедним відео. Цього разу вона вирішила ефектно осідлати єдинорога в басейні. Але щось пішло не так. Якщо осідлати коня не виходить з першого разу, то обов'язково вийде з ніякого. Така от мудрість, прокоментувала Нікітюк. Зате який контент! Ой, а навіщо ж ти так із конем, Лисюню? Даша Астафєва гайнула трохи і собі на відпочинок в теплі краї скандальна українська модель та співачка. Бо у нас тут, незважаючи на те, що сьогодні вже 1 червня, взагалі не тепло. Поки що в інстаграмі Даші все скромно, бо вирішила порелаксувати зірка. Але це ж Астафєва. Будь-яке відео з нею уже розбурхує фантазії підписників. Тим паче, якщо ось так дражнитись, наприклад. Що вам ще показати? Прокоментувала ефектне відео в сторіс в мокрому яскраво-червоному купальнику Даша. Дякуємо, достатньо. Вже все побачили, що треба. А я ще казала, що дуже скромні дописи. Тіна Кароль рекламує шовкові хустинки. Без білизни – народна артистка України. І, звичайно, як такі красиві знімки не закинути в інстаграм? Ну, хай народ подивиться на цей витвір мистецтва, як то кажуть. Всі дивляться на хустинки. Прокоментувала одна з підписниць зірки. Звичайно, адже співачка без бюстгальтера. І в тому воді все просвічується. Ми, звісно, не дикі. І чого тільки не бачили в інстаграмі. Тому що я можу сказати? Добре, що хоч в штанах. Хороша реклама, Тіночко. Все продумано до деталей, як то кажуть. Віталій Козловський не оголився цього разу, відомий український співак, а вирішив кардинально змінити імідж і став блондином. Та одразу поділився цим зі своїми підписниками в інстаграмі. Трошки змінив зовнішність, але душею залишаюсь собою. Підписав своє фото Козловський. Ну що ж, на одного блондина стало більше в мережі. А який Віталік вам до вподоби, друзі?